За повідомленням прес-центру повітряних сил Збройних сил України, говорячи про ситуацію, яка сталася вчора з загибелью пілотів літака Су-27, літак вчора злетів з аеродрома Старе Костянтинові в рамках багатонаціональних навчань за участь українських членів НАТО «Чисте небо 2018». На даний час відомо, що екіпаж Т-2 льотчика складався з українця, це полковник Іван Миколаївич Петренко, заступник начальника авіації, командира повітряного командування «Схід». Другий льотчик – це військовослужбовець ВВС повітряних сил Національної гвардії штату Каліфорнія, Сполучені Штати Америки. Обидва пілоти загинули, також підтверджена інформація. Літак почало крутити. Скоріше за все, пілоти до останнього намагались відхилити літак від можливого падіння в межах населеного пункту, а зокрема на будинки мешканців. І впав літак за межами на полі. Спільним керівництвом навчань прийнято рішення про продовження багатонаціональних навчань «Чисте небо 2018» за участю усіх, підкреслюю усіх, на усіх типах літаків, в тому числі Су-27.